У найближчі 30 днів США запровадять нові санкції проти Росії. Таке сказав міністр фінансів країни Стівен Мнучин, повідомляє агентство Bloomberg. За його словами, адміністрація Трампа активно працює над новими обмеженнями проти Росії. Однак точної дати їх запровадження міністр не назвав. Наприкінці січня американське міністерство фінансів опублікувало кремлівську доповідь, список політиків і бізнесменів, наближених до президента Росії. Санкції проти них ще не ввели.